Постамент, на якому колись височив пам'ятник Леніну, знову приведуть до ладу. Чернігівці взялися за інструменти, щоб відновити його вигляд. Кажуть, за 2 роки зображення неодноразово обмальовувались і з'явились лайливі надписи. Буде те саме, просто його освіжимо, грубо кажучи. Якщо в нас вийде, то ми освіжимо весь його по всьому периметру. Але нічого ми змінювати не будемо. Тобто хлопці 2 роки назад його малювали, ми просто приведемо його до ладу, бо якось негарно ми ходимо сюдою і тут погані слова написані. Колишній постамент Ілліча влітку 2014-го розмальовували у патріотичні барви і нанесли вірші представники тодішнього правого сектору. Якщо дозволить погода, то всі роботи обіцяли провести максимально швидко. Попереднього разу на це пішло більше тижня.